Під час обстрілу росіянами міста 1 жовтня квартиру Олександра на 4-му поверсі завалило уламками напівзруйнованого останнього 5-го поверху. Каже, тепер не може потрапити в квартиру, аби хоча б забрати речі. В той час я знаходився у другому місті, інакше я б з вами не спілкувався зараз. Мені о 5-й годині ранку телефонував сусід, сказав, що до мене в гості завітала ракета з Росії. Будинок Олександра – один із небагатьох будинків в місті, куди наразі постачати тепло не можна. Звичайно, ніякого опалення тут вже не буде до перемоги, поки будівлю не встановлюють, от, ні води, ні газу. У нашому місті ще багато заборів, а так, да, десь у родичі будемо. 4 будинки поки що на сьогодні, і дай Бог, щоб їх більше не було. Це ті, які не готові прийняти тепло, це ті будинки, в які були прямі попадання ракет. А цей двоповерховий будинок постраждав від обстрілів 17 червня. Тоді було суттєво пошкоджено дах, двері, повилітали вікна. Але мешканці будинку кажуть, в департаменті ЖКГ їм повідомили. Більшість батарей вже наповнені водою, а дах майже весь вже перекритий шифером. Вікна, як ви бачите, забиті USB, всі вікна забиті USB, але своїми силами ми поставили вхідні двері в під'їзд, в одному і другому під'їзді. Обіцяли нам з Красного Креста дати утеплювані матрасики чи матеріали. Світлана звертається з проханням до департаменту ЖКГ, щоб мешканцям будинку поставили контейнери, аби зібрати залишки пошкодженого даху. Ще один мешканець цього будинку, Віталій, сподівається, що проблем з опаленням не буде, але альтернативу приготував. Ну, збираюся використовувати обикновений глянцеватель старий, совєтський. Он все-таки на маленьку кухонку, я думаю, там, ну, как бы он хоть и маломощный, но все-таки, как-то, я думаю, согреет там. Людям, які залишаться без опалення внаслідок обстрілів, місто готове надати прихисток, говорить перший заступник міського голови Віталій Луков. Що ми близько тисячі місць маємо в наших закладах, які мають автономне опалення, де є, знову ж таки, в першу чергу, чиста постільна, нова постільна білизна, ліжка відповідні, посуд частково є. Для спеціалістів критичної інфраструктури, які залишаться без тепла, місто готує близько 40 місць з покращеними умовами, зазначає Віталій Луков. Нам вдалося залучити більше 1,5 мільйона гривень і, там, з благоустроєм, з начинкою повністю, в тому числі буде окрема кімната для людини з особливими потребами, зі всіма відповідними вимогами. Це і кухня, і кухонне обладнання, і холодильники, і побутові кімнати, і пральні машини, повністю все нове. За словами заступника міського голови, наразі пошкоджено близько 750 багатоквартирних будинків. Загалом приблизно 3,5 тисячі квартир житлового фонду. Віталій Луков говорить, що миколаївці мають і самі продумати запасні варіанти проживання на майбутнє, адже війна триває. Назарій Романяк, Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.